у пошуках Дорі. Коли Дорі була маленькою, вона жила з батьками у затишному кораловому будиночку. Три рибки-хірурги жили щасливо, але не безтурботно. Річ у тім, що у Дорі траплялися провали в пам'яті. Батьки навчили доньку казати: «Привіт, мене звати Дорі, я страждаю на короткочасну втрату пам'яті». Одного дня маленька Дорі загубилася у великому океані. Вона намагалася знайти дорогу додому, але з плином часу рибка все менше і менше згадувала про своє минуле. Врешті настав той момент, коли вона абсолютно забула, що шукає. Потім вона зустріла рибку-клоуна на ім'я Марлін і допомогла знайти його сина Немо, який теж загубився. Після довгих пошуків три рибки дружно зажили разом у великому бар'єрному рифі. Дорі часом ходила в школу разом із Немо. Одного разу на шкільній екскурсії клас спостерігав за міграцією скатів. «Міграція означає шлях додому», – сказав вчитель містер Рей. Ці слова сколихнули забуті спогади Дорі. В її голові почали зринати спогади про батьків, аж раптом навкруги стало темно. Коли Дорі прийшла до тями, Немо розповів, що Дорі бурмотіла у безпам'ятстві: «Мої тато і мама, у мене є сім'я». «У мене є сім'я в місті Монтерей, що в Каліфорнії», – вигукнула раптом вона і попливла на пошуки своєї родини. Марлін та Немо кинулися навздогін. «Дорога до Каліфорнії пролягає через весь океан», – сказав спольовано Марлін. «Я знаю декого, хто нас підвезе». «Ю-ху-ху!» Дорі, Марлін і Немо пливли на панцирах черепах через океан, аж поки не досягли узбережжя міста Монтерей у Каліфорнії. «Я знайду того, хто нам допоможе. Гаразд?» – сказала Дорі і відпливла. Раптом вона почула голос над поверхнею води та швидко попливла туди. «Ласкаво просимо у Каліфорнійський інститут морської біології», – почулося знову. Немо і Марлін не встигли наздогнати Дорі. Її виловила з води людина. Співробітник інституту приніс Дорі в будівлю, опустив у акваріум і причепив до її плавничка оранжевий ярличок. Коли працівник пішов, перед акваріумом постав восьминіг з сімома щупальцями. «Мене звати Ханк», – представився восьминіг. Хенк пояснив Дорі, що ярличок на плавнику означає, що її транспортують в акваріум у Клівленд. «Але мені треба в Монтерей, у Каліфорнії. Я шукаю своїх батьків», – запротестувала Дорі. «Зараз ти у Каліфорнійському інституті морської біології», – відповів Хенк. З допомогою Хенка Дорі потрапила у басейн, де жила біла акула на ім'я Дестіні. Через свій поганий зір акула завжди билася об стінки. Коли вони познайомилися, Дестіні раптом згадала Дорі. «Ми дружили в дитинстві. Я тобі розповідала історії через труби, а ти їх забувала. І доводилося розказувати знову і знову», – сказала біла акула. Вона навіть пам'ятала, де жила Дорі – в акваріумі з експозицією флори та фауни відкритого океану. Тим часом Марлін і Немо намагалися пробратися в інститут, щоб знайти Дорі. Вони познайомилися з морськими левами Хлюпом та Ластером, а ті представили друзям Гагару Беккі, яка мала дещо дивакуватий вигляд. Морські леви сказали, що переліт – це найшвидший спосіб потрапити в будівлю інституту. Хлюп і Ластер дали Беккі відерце з водою, а пташка закинула туди Марліна і Немо. Рибкам було дуже страшно підніматися високо в небо на такому транспортному засобі. Хенк дуже хотів потрапити до акваріуму в Клівленді, куди мали транспортувати Дорі. Він погодився допомогти рибці знайти батьків, якщо вона віддасть йому ярличок з плавничка.
Так восьминога замість рибки відправлять у Клівленд. Подолавши чимало перепон, Хенк і Дорі врешті дісталися басейну, з якого було видно ціль, а акваріум з експозицією відкритого океану. Тим часом Бекі повісила відро з Марліном і Немо на гілці дерева, а сама полетіла перекусити. Марлін намагався привернути її увагу і спричинив те, що гілка розгойдалася і жбурнула їх у повітря. Тато з сином потрапили прямісінько в акваріум у зоомагазині. Рибки були у відчаї. Раптом вони помітили фонтан, який викидав струмені води через всю площу. «Дорі зробила б це!» – вигукнув Немо. Вони вистрибнули з акваріуму і почали перескакувати з одного струменя фонтану на інший, і так подолали всю площу. Хенк із Дорі саме дісталися своєї цілі. Дорі притягнула восьминогу свого ярличка та подивилася на нового друга зі смутком. «Хенку, тебе я ніколи не забуду», – сказала вона. «То забудеш мене, не встигнеш і оком змигнути», – відповів той. «А от я буду пам'ятати про тебе завжди. Бувай!» Дорі роззирнулася довкола. Раптом вона побачила доріжку з мушель і попливла за цим слідом до рідної домівки. Пам'ять почала повертатися до рибки. Вона згадала, як через неуважність підводний вир затягнув її у трубу. «Це була моя помилка. Я сама загубила їх», – сказала рибка. «Де твій ярличок?» – раптом почувся голос. Дорі повернулася і побачила двох крабів-відлюдників. Вони пояснили, що всі рибки-хірурги зараз у карантинному ізоляторі, їх мають відправити в Клівленд. Дорі треба буде пропливти через трубу, щоб знайти батьків. «Два повороти ліворуч і один праворуч. Все просто», – сказав один із крабів. Рибка попливла у трубу, постійно повторюючи напрямок. Але дуже швидко вона загубилася. «Дорі?» – раптом почулося. Марлін і Немо були вражені зустрічю. Вони вже й не сподівалися знайти подругу. Марлін обійняв Дорі своїми плавниками. Троє друзів продовжили свій шлях у карантинний ізолятор. Вони стрибали з одного акваріума в інший, щоб знайти батьків Дорі. Та їх ніде не було. Натомість вони знову зустріли Хенка. Раптом з'явилися співробітники інституту і почали вантажити акваріуми до багажника автомобіля. Хенк встиг вчасно витягти Дорі, та Немо й Марлін лишилися в акваріумі. Раптом працівник схопив Хенка. Дорі випала на підлогу і сковзнула до каналізації, яка вела до океану. Дорі попливла по лісу з водоростей, її увагу привернули мушлі у піску. Аж раптом вона побачила два знайомих силуети вдалечині. Це були її батьки. Не дочекавшись Дорі в домівці-акваріумі, вони покинули інститут і почали робити стежку з мушель, знаючи, що рано чи пізно їхня донечка знайде дорогу додому і згадає своє дитинство по цих деталях. Дорі пригадала й іншу свою родину – Марліна і Немо. Разом з батьками вони спливли на поверхню води якраз вчасно, щоб помітити вантажівку, яка везла акваріум з рибками до Клівленда. Рибка почала кликати свою подругу Дестіні. «Нам треба вистрибнути з басейну!» Подолавши страх, Дестіні зі своїм другом білугою Бейлі перестрибнули через стіну і опинилися в океані, прихопивши Дорі та її батьків. Раптом біля них спливла зграйка видр. Усі вони наблизилися до мосту, але вантажівка тільки віддалялася. «Якби ж була можливість зупинити її», – сказав Бейлі. «Я зроблю це», – вигукнула Дорі. Дестіні підкинула рибку хвостом вгору і закинула на міст. В той же момент видри вилізли на міст і вишукувалися поперек дороги, зупинивши дорожній рух. Одна видра підхопила Дорі і в лапах віднесла до вантажівки.
Хенк, який був усередині, закинув її в акваріум до Немо та Марліна. «Я не могла залишити свою родину», – сказала рибка. Незабаром з'явився водій і розігнав видер із дороги. «О ні, він зараз поїде», – вигукнула Дорі. Але Марлін знав, що робити. Він покликав Бекі, а Гагара дуже швидко прилетіла з відром у лапах. Марлін і Немо заскочили у відро, і пташка віднесла їх в океан. Потім вона повернулася за Дорі Хенком, та водій уже встиг зачинити двері. Дорі з Хенком помітили отвір у стіні вантажівки і опинилися на водійському сидінні. «Я хочу попросити тебе зробити дещо божевільне», – сказала Дорі. «Без проблем», – відповів Хенк. Всі спостерігали, як вантажівка з'їхала з мосту і впала у воду. Хенк схопив Дорі в повітрі, і вони разом полетіли в океан. Усі були знову разом. Дорі з друзями і батьками повернулася до великого бар'єрного рифу. Нарешті вона вдома. Насолоджуючись краєвидом на краю рифу, поряд із найріднішими рибками, Дорі почувала себе неймовірно щасливою. Кінець. Підписуйтесь на канал «Світ казок».